Добрий вечір. Ви дивитесь новини на Суспільному. Мене звати Аліна Ященко. Жестову мову перекладає Наталя Маленка. Підбиваємо підсумки дня і спочатку про головні теми. Коротко. Спільна інспекції ОБС є військових збройних сил України та бойовиків в районі Шумів сьогодні не було. У селищі Ольгенка розмінували понад 80 гектарів землі. Тепер будемо свободно обрабатувати землю. У Маріуполі показали світлини дітей, які народилися на лінії розмежування. Всі герої знімків – це дітки. 5-6 років. Сьогодні у 14:15 бойовики відкрили вогонь зі стрілецької зброї по українських позиціях поблизу села Шуми, де мала пройти зустріч представників ОБС ЄЗА для спільної інспекції. Повідомив боєць 503-го батальйону морської піхоти, що там базується, Костянтин з позивним «Дизайнер». На позиціях були присутні представники ОБС Є. Російські окуповані війська в цей час здійснили постріл зі стрілецької зброї, що підставило під загрозу життя військовослужбовців 503-го батальйону і безпосередньо перевіряючих членів ОБСЄ. Також було зафіксовано два літальних безпілотних апарати, які кружляли в цей момент. Все було зафіксовано як ОБСЄ, так і наглядачами. Спільну інспекцію тимчасово відклали, бо бойовики висували вимоги, що суперечать одна одній, повідомили у Мінобороні. Далі цитата. Робимо висновок, що насправді представники незаконних збройних формувань в ОРДЛО та їх керівництво у Москві чудово розуміють. Інспектування ще раз довело би брехливість всього того, що лунало з Донецька протягом кількох тижнів щодо району біля Шумів. Саме через це вони почали пропонувати зовсім інші точки для інспектування. Бойовики, зокрема, хотіли, окрім позицій біля Шумів, оглянути ще декілька позицій, пояснив Суспільному керівник української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. Окрім Шуми, ще додаткові точки інспектувати, які не обговорювались, підписати протокол на місці, яке вони там не можна, його загалом і мова не йшлася про протоколи. Нагадаю, згідно домовленостей на позачерговому засіданні тристоронньої контактної групи 9 вересня, представники ОБСЄ у супроводі сторін конфлікту повинні були перевірити райони поблизу Шумів, у тому числі і позиції Збройних сил України, що ви бачите на екрані. Чи дотримуються там мінські домовленості, зокрема, заборонено облаштовувати позиції, відкривати вогонь та пересуватися у глиб до ворога. У Волноваському районі рятувальники очистили від снарядів Другої світової війни понад 80 гектарів землі. Поблизу селища Ольгенка працювали 3 роки. Землю, що призначена для посівів, передали у користування місцевих фермерів. Детальніше у сюжеті. Рятувальники знімають попереджувальні знаки з поля поблизу Ольгінки. Тут від мін часів Другої світової війни розчистили 84 гектари. Територію передають представниці місцевої селищної ради. Снарядів дуже багато. Тут у нас, як розказують наші мешканці старожили, вони кажуть, що тут було зірвано ешелон під час Великої світової війни зі снарядами. Тому їх тут багато, і вони розкидані на дуже великі території. Ми не розуміємо, вони 75 років землі пролежали на глибині більше ніж 3 метри, і який термін у них, як вони можуть зірватися, коли вони можуть прийти в дію, ми не розуміли. Тому дуже раді, що це зробили, люди наші будуть спокійно спати. Розміновували цю територію рятувальники протягом 3 років. Роботи розпочались з листопада 17-го року. На цих роботах одночасно працювало більш ніж 20 оперативників. Під час проведення робіт було вилучено, транспортовано та знищено 6132 одиниці вибухонебезпечних предметів. В основному це були мінометні міни різного калібру, а також артилерійські снаряди від малого калібру до великого. Тепер очищеною територією зможуть користуватися фермери. Та тут, звісно, да, хорошо, що люди приїхали, розмінували це все. Ну, спокійніше для нас. Тепер будемо свободно обрабатувати землю. Надія Задорожня, новини на Суспільному.
У Міловому встановили обмеження, що відповідають помаранчевій зоні. Таке рішення ухвалили сьогодні представники регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Для Сєвєродонецька залишили обмеження жовтої зони. Згідно даних Міністерства охорони здоров'я, на карті Луганщина досі у зеленій зоні. Враховуючи перевищення показників у Новоцькому районі, значить, передбачено використання пасажирського транспорту з заповненням не більше, ніж 50% місця сидіння. Крім того, передбачується в Міловському районі тимчасове призупинення проведення планової госпіталізації, проведення планових операцій. На Донеччині за добу захворіло 90 жителів, повідомив голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. В Луганській області інфікувалися 23 людини. Загалом, з початку пандемії на ковід в Україні занедужали понад 145,5 тисяч людей, майже 66 тисяч з них на тепер одужали, померло більш ніж 3 тисячі. У Диканці на Полтавщині волонтери зібрали допомогу українським бійцям. На передову найближчим часом повезуть власноруч виготовлені маскувальні сітки, ковдри, подушки та продукти. З волонтерами поспілкувалися і наші журналісти. Ось так диканські волонтери збираються у чергову поїздку до українських бійців. Для них сплели зо два десятки маскувальних сіток. Їхня кольорова гамма відповідно до сезону. Тут зелений, коричневий, сірий та жовтий кольори. Використовують лише натуральну тканину, яка не плавиться. У кожного свій стиль, кожна в'яже по-своєму. В кого квіточки, в кого просто такі доріжки, в кого це. Зразу було дуже чітко. Нам казали, не можна отак, щоб одним кольором одна лента була, другим кольором друга, бо це безпілотники зафіксують його і воно буде не таке. Стали ми тоді видумувати отак. Плетінням волонтерки займаються у вільний час. Краще вже зараз стало з продуктами, можливо, для хлопців, але ж сітки їм все одно потрібні. Обстріли йдуть, сітки горять, на воздусі вони просто розсипаються на сонці і від морозу. За весь час волонтерства, а це із 2014-го, вони сплели близько 700 таких виробів. Сітки, що ручна робота, дуже потрібні, техніку накривати, і бліндажі, і навіть де вони, ну як переходити, де вони переходять, тому що дуже снайпери стріляють. Майже рік, як почали виготовляти ще й ковдри та подушки. Для цього беруть обрізки матеріалів на меблевій фабриці. Зразу, звісно, поки ми наловчилися, було трудно. А потім вже запросто, що за день, наприклад, робили ми по два одіяла. Окрім сіток, подушок і ковдр, для бійців волонтери повезуть свіжі овочі, компоти та домашню консервацію. У цьому допомогли місцеві жителі. З готових, ну як продуктів, те, що ми готуємо, вареники, котлети. От за кожним разом ми завжди 600-700 штук котлет робимо хлопцям. Ну хоч там ділимо, як кажуть, хоч по 50, по 100 штук, кому там, як в залежності, скільки там людей. Цього разу волонтери попрямують в Авдіївку та Красногорівку. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина. У Маріуполі показали світлини дітей, які народилися та живуть в прифронтових селищах Донеччини та Луганщини. На фотовиставці під назвою «Очі, які не бачили мирного неба» 59 знімків. Розповідають про життя 12 дітей вздовж лінії розмежування. Працював із героями український фотограф Євген Носенко. Сам проєкт команда комітету Міжнародного Червоного Хреста готувала 3 місяці, аби привернути увагу людей до проблеми доступу до освіти в зоні конфлікту. Все герои снимков – это детки, 5-6 лет. Они родились во время конфликта, они практически никогда не выезжали за пределы своего населенного пункта, то есть другой жизни они не видели. И вот в этом году они, поверьте мне, с огромным нетерпением, они вот отправились в школу с большими ожиданиями. На каждом снимке, помимо вот описания краткого их истории, можно найти их цитату. Вот что, чего они ожидают от школы. Это трогает за душу и... Очень приятно, что фотограф смог передать вот эти все эмоции, чтобы каждый, кто пришел, смог прочувствовать это. Очень классная фотосессия, фотовыставка, и каждый снимок особенный и передает эмоции вот потрясающе.
У торгівельно-розважальному центрі Маріуполя фотовиставка триватиме до 15 вересня. Такі ж світлини дітей організатори показали у Сєвєродонецьку та Краматорську. Бахмутський вернісаж. Виставку з такою назвою відкрили у краєзнавчому музеї. Показують роботи місцевих художників. Всього 6 десятків картин їх автори писали протягом року. Присвятили західню міста. У нас картини випригують із стін. Ми їх демонструємо навіть на мольбертах. Виставка різноманітна, тому що є і спроби символізму, є хороший реалізм, є дуже такі загадкові роботи, є роботи, які викликають посмішку. Я хотів показати, як я люблю життя. От, тут роботи представлені останні. Роботи є і місцеві пейзажі, і пейзажі. Я з Турції тільки приїхав, брав з собою етюдник, рисував, там живописав. Таку виставку у Бахмутському краєзнавчому музеї організовують щороку, триватиме вона 2 місяці. Малюють пластиком, створюють об'ємні фігурки та читають книги з доповненою реальністю. Так проходить заняття 3D-клубу в Кремінській районній бібліотеці для дітей. Побувала там Анастасія Куліш. Це Кирило. У свої 12 він керівник 3D-клубу. Тут відвідувачі малюють та створюють плоскі чи об'ємні фігури з пластику за допомогою 3D-ручки. Це ручка, до неї йде пластик такий, він різнокольоровий. І цей пластик рисується на листочки. Роблять спочатку різні деталі, а потім їх склеюєш. І цей пластик засихає потім. Кирило розповідає, фінансування на клуб допомогли отримати працівники бібліотеки. Вони написали грант для проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні». Спочатку я колись прийшов сюди по книжки брати, і я їм предложив показати, що таке 3D-ручка, бо про неї ще ніхто не знав. Я їм показав, і вони дуже захопилися, усі діти. І потім їм надали 8 3D-ручок, і ось у мене є гурток, я дітям розказую та допомагаю рисувати такі 3D-рисунки. Так, 8-річна Тоня малює собі окуляри, буде їх носити. Рисувати, там поділки теж можна доставати, носити їх, можна діяти різні аксесуари. Чортове колесо з пластику можна зробити за 3 вечори, каже Кирило. Ось я коли приходив зі школи, робив уроки і по вечорам, по часу двом уділяв таким роботам. І ось за 3 дні ось таке зробив. Сонце. Ми знаходимося на розстоянні 150 мільйонів кілометрів від Землі. Окрім 3D-малювання та моделювання, у клубі читають книги з доповненою реальністю, енциклопедії, казки та книжки-розмальовки. Для цього потрібен додаток у смартфоні чи планшеті. Розповідається тож про сонячну систему, і показується і в розрізі, та тут усе це розповідається по кожному об'єкту, про Землю, Венеру, про кожну планету, коротко описується і вона крутиться, показується. За словами Кирила, виготовити з пластику можна що завгодно – квіти, прикраси, машини, драконів та інше. На наступному занятті усім клубом планують зробити об'ємний будинок. Анастасія Куліш, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Одразу після випуску дивіться прогноз погоди. Я бажаю вам гарного вечора.